Семеро людей врятували на пожежі у Кривому Розі. У провулку Бульварному зайнялася квартира на першому поверсі будинку. Жінку та двох дітей спустили за допомогою драбини. Їх та 90-річного дідуся, мешканця іншої квартири, доправили до лікарні. З будівлі вивели ще трьох людей. Їм госпіталізація не знадобилася. Гасили полум'я 40 рятувальників. Впоралися за годину. Причину пожежі з'ясовує поліція.